Привіт, друзі, з вами Саша Матвій і ви знову на моєму YouTube каналі. Так як я намагаюся максимально швидко, якісно і вчасно донести інформацію, от зараз в даний момент зайшов на Facebook-сторінку Західного прикордонного регіону, прикордонної служби, які оприлюднили які зараз черги на кордонах в сторону Польщі. І там цифри такі досить, досить вражаючі, тобто на всіх популярних. Пропускних пунктах досить великі черги. Наприклад, Ягодин, Раваруська, Грушів, по 40 автомобілів в одну сторону, тобто в, до Польщі, в Шегинях 150, це є досить багато, і Краковець 80. Це на 18-ту годину сьогоднішнього дня. Тобто, ну, це напевно зумовлено тим, що в Польщі були свята. Люди деякі повиїжджали зараз після свят. Люди знову повертаються на роботу до родичів по своїх справах. Тому я хотів це відео зробити, для того, щоб попередити, що саме сьогодні і напевно ще завтра буде зберігатися така певна активність на кордоні з Польщею. Ще одна інформація для тих, хто шукає зв'язку зі Стражей Граничної, виникають якісь питання, не знає, що потрібно, як потрібно на кордоні, щось потрібно уточнити, чи вам можна заїжджати, чи можна перетинати, які документи потрібні, чи можна вам з тими документами перетинати кордон. Страж кранічна залишила перелік. Телефонів, куди можна зателефонувати, а також емейл, куди можна написати. Тобто, я це посилання так само залишу в описі під відео. Ви зможете собі зайти, почитати по тих номерах, телефонах чи по емейлу написати і дізнатися конкретну інформацію від першого джерела, яке і займається пропуском на кордоні, і ви будете вже знати точно на 100%, що так воно чи вам можна переїхати, чи не можна, і які документи вам ще потрібні. Для того, щоб вдало переїхати кордон до Польщі. Отаке сьогодні швиденьке відео для того, щоб вас поінформувати, ви були в курсі і знали. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, обов'язково лайкайте і коментуйте. З вами Саша Матвєєв. Всім до зустрічі!